парламент в часі війни має приймати закони і інструментарій для військових, для тих, хто захищав. А ми кажемо, та це ні, через тиждень. А те, що за тиждень вб'ють кого і скільки загине бійців, на чиї це совісті? А які ви законопроекти, як народний депутат, внесли щодо інструментаріїв, да? або ваша фракція, щодо інструментаріїв, да? Швидких, які потрібно швидко прийняти та розглянути? Починаючи від визнання ДНР і ЛНР терористичними організаціями, внесений нашою фракцією, який сьогодні був. Закінчуючи особисто моїм проєктом закону, який буде зареєстрований завтра, стосовно призупинення функціонування політичних партій в особливий період, які підтримували або підтримують терористичну діяльність. Вдумайтесь, у нас партія «Родина» діє, і її лідер і депутати Одеської обласної ради з автоматами по Донецьку бігають на босі ДНР. У нас КПУ діє, Симоненко їздить у Страсбург переконувати підтримати країну-агресора. Ну, про партію регіонів взагалі не буду. А в якому статусі він був в парі? Ну, як? Симоненко. Ну, в якому? В якості лідера комуністичної партії України з лівими зустрічався. В такому статусі й був. У нас же суд. Де суд над КПУ? Де? Це зрозуміло. Дивіться. Парламент мусить зупинити діяльність. Верховна Рада тиждень працювала в комітетах. Тиждень вона працює в округах з виборцями. Сьогодні відбулося надзвичайне засідання, яке було скликане після трагедії в Маріуполі 24 січня. Нагадаю нашим телеглядачам, загинуло 30 мирних жителів, більше сотні потрапило до лікарень. Верховна Рада зібралася на день, ухвалила фактично два рішення. На дві години. Два рішення. Перше – це оголосила Росію країною-агресором, заяву ухвалили. І друге – це проголосували в першому читанні законопроект, який дозволяє Верховній Раді і Раді безпеки та національної безпеки та оборони визнавати терористичними організаціями, ну, в даному разі ДНР та ЛНР. Питання, чому знову парламент йде до 3 лютого на канікули? Нам пишуть наші телеглядачі, спостерігаючи за вашою дискусією, в очередной раз депутати наобіщали много, а на самом деле нічого. То з охранниками ходять на засідання, то не ходят. Браво, депутаты. Наш парламент, если будет так работать, так мы никогда ничего не добьемся. У них только каникулы и зарплата на месте. Даже тем, кто не ходит на работу. Ну и далее. Вот думали, что Россия агрессор. Сколько нужно еще времени, чтобы понять, что идет война, а не АТО. Бачите, наши телеглядачи ставят абсолютно закономерные запитания. Те запитания, которые и мы вам ставим в этой студии. То есть в стране идет война. Ми обрали новий парламент. Ми сподівалися, що новий парламент врегулює ситуацію в державі, а виглядає так, що новий парламент працює по-старому. Для чого такий парламент потрібен? Ну, по-перше, всі бачать, як парламент працює під куполом в публічній площині. Але ніхто не бачить, яке напрацювання йде законопроєктів, да? Яке напрацювання йде в комітетах та в фракціях. Да? Щодо, ми не прокоментували всі законопроекти, які були сьогодні внесені, да? Щодо визнання терористичними організаціями. Так? Який порядок? РНБО вносить перелік терористичних організацій, які необхідно визнати терористичними. Верховна Рада цей порядок голосує, затверджує, вони з цього часу визнаються терористичними. Але ще є люди, які є в тих терористичних організаціях. Їх визнає суд. Тобто, після цього, після відповідного рішення парламента, якщо є докази причетності людей до тих терористичних організацій, звертається до суду РНБО, і суд визнає тих чи інших людей терористами. Колего, давайте почнемо з того, що вчора відбулася зустріч 4-годинна лідерів фракцій з президентом. І що наслідком цієї зустрічі стало те, що сьогодні відбулося. А що ж відбулося? А насправді прийнято декларативне рішення, яким можуть користуватися виключно дипломати, ну і то добре. Але не прийнято жодного механізму санкцій. Європа нам каже, ми вводимо санкції проти Росії, а ви не вводите. Чому?
Чому не вводить наш парламент? Хоча вчора про це йшла мова. Чому сьогодні нема на повістці денному питання про вихід країни з СНГ, куди ми сплачуємо гроші? І організація, яка працює або на Росію, ну або взагалі не працює. За останніми даними ми туди нічого не платимо. Ну, так що до цього платили. І треба ще позавчора було вийти за СНГ. Це повністю особливий статус. Це раз, да. І саме головне, да, і саме головне, давайте припинимо брехати людям. Яка робота в округах? Які комітети? Давайте працювати щодня. Зранку в Раді, після обіду в комітеті. Журналісти будуть бачити, і в народу не буде виникати таких питань.